Настала хвилинка англійської мови, і я хочу надихнути вас вивчати щодня хоча б по одному слову. Рухайтеся вперед і пам'ятайте, що сказав німецький поет Гете. Усе важко перш, ніж стане легко. Everything is hard before it is easy. Зверніть увагу на слово easy. Easy означає легкий, зручний, невимушений, що не потребує великих зусиль, а також легко, спокійно. It's easy. Це легко. The exam was easy. Іспит був легким. The program is easy to use. Програма проста у використанні. Кажуть easy come, easy go. Як прийшло, так і пішло. Наприклад, коли гроші легко дістаються і швидко витрачаються. В розмовному мовленні можна почути вираз I'm easy. Він означає, що вам немає різниці, яким буде вибір. Наприклад, Shall we go to the Italian or Chinese restaurant? Підемо в італійський чи китайський ресторан. I'm easy. Мені все одно. Однаково. Також популярний вираз Take it easy. Заспокойся, не бери близько до серця. Хоча, як кажуть, легко сказати, важко зробити. Easy to say, hard to do. Зверніть увагу, коли ми говоримо, що щось легке, тобто має малу вагу, ми вживаємо інше слово – light. The bag is light. Сумка легка. Ісус сказав учням, ярмо моє любе, а тягар мій легкий. My yoke is easy and my burden is light. Найкраще довіряти Богові. Навіть якщо Він допускає якісь обставини у нашому житті, Він обіцяє бути поруч. З ними можемо їх пройти і бути переможцями.